На сьогоднішній день автотранспорт залишається чи не найактуальнішим способом вивезти за кордон зерно та іншу сільськогосподарську продукцію. Альтернативи немає, адже автошляхи відкриті, на противагу заблокованим портам. Ця ситуація і пояснює черги вантажівок на контрольно-пропускних пунктах, зокрема і на українсько-румунському кордоні Дякове. 2 сутки стояв. Ну, дуже тяжко, щось слабо йде. Просто колійка велика, багато машин і все. Тобто всі в одному порядку їдуть? Да. Черга з вантажівок тягнеться уздовж кількох кілометрів. Стоїмо 2 сутки? Десь так. Залежить від зміни. Угу. Тобто є, яка швидше працює, є, яка довше? Так. Всі стоять. Хіба є такі ще хитрі, що так виїжджаються. Бензовози, гуманітарка, то вони йдуть без черги, автобуси, ми мусимо стояти. 3 дні потрібно, щоб вистояти в черзі, а то й 3,5 дня. Проблема в тому, що всі їздять зараз через Румунію, Болгарію, в Турцію багато. От я зараз загрузився на Баку, і тільки одна дорога. Ночою взагалі не тягнеться, ні, стояли, була, спали. Ні, була продовжка одна була. Одна ночі. Тільки? Да. Одна, да. Але таке, ну, на цьому кордоні ще, я хочу вам сказати, що на цьому кордоні ще більш-менш добре. Тут не така велика кулейка. І якби порівняти кулейки, які йдуть на Краківець і на Ягодин. Там по 40 кілометрів. То, дякувати Богу. Казали, що простять трошки це продвіг для грузовиків хоча б. То ми ж з продуктами йдемо, допустимо, ми зараз веземо 2 машини, ми йдемо кондитерка. І ми не знаємо, скільки суток ми маємо тут стояти. Ну, там же той срок, гарантії якісь є, так же чи ні? А ми їдемо і стоїмо так же, як всі. Варто зазначити, що автотранспорт поки єдина альтернатива експорту зернових культур та іншої агропродукції. Проте оформлення такого вантажу на КПП займає значно більше часу. Цим пояснюють черги працівники митниці. Проте у водіїв з цього приводу є різні припущення. А в чому проблема? Чому так тягнеться, як думаєте? Та бо там у селі об'їжджають. Стосовно черги, хтось їде без черги, чи всі одинаково стоять? Всі одинаково тут стоять, там у селі. По гроші має тут без черги їде. Я знаю, що там є дорога, об'їзд, і там комусь треба гроші цяпнути, і можеш проїхати по той дорозі без очереді. Хтось все робить вночі. Вдень ні? Днем ні, все вночі. Наприклад, бачили якісь, може, щось чули? Та чули і бачили. Ще проблема у румунським докторі. Зерновози довго перевіряють? Так. Да. Доктор пише довго, то все. Все проблема у них. Що, не можна цього рішити, проблеми сидімлі. Ударили накладну, ні, сидіти, доктора по сутки чекати, блін, гроші хоче, блін. Ти мене обдирали. Хоче йде в село туди, по 15 кілометрів. І скільки вам ще приблизно треба стояти? А хто його знає? Заставити робити тих дармоїдів. Ну то він саме пришвидшений. Не що вони ходили, чекали, що їм дали гроші. Він поки не дує гроші, він не хоче шевелитися, тому ходить, як ми будемо тут бінду. А вимагають гроші, є таке? Ну а що, ні, не вимагають, ще не хотять. Ну, вони що там сидять, жирні бики? Їх туди на фронт треба взяти, то вони б скоро пускали. Їх забрали на фронт, то він завтра би 1000 машин за день пустив. Протягом доби на КПП Дякове кордон перетинає від 130 до 150 вантажівок. Це значно перевищує пропускну здатність. Проте проблема черг все-таки залишається. Тому у майбутньому планують вивезення врожаю через кордон не тільки автотранспортом, а й залізницею.